Тепер окрема маленька підтема, чому для нас RX криптосистеми важливі. Тому що, як виявляється, в принципі, довільну булову функцію можна представити як RX криптосистема. І ми це твердження зараз доведемо. Перше, мабуть, змістовне твердження такого роду я знайшов у книжці Конхейма, тому це буде... Ну, чомусь саме в цій главі у Конхейма нема жодного посилання. Ну, то я кажу, що це його теорема, але насправді я цього не знаю. Так ось, твердження. Нехай у нас є дві операції. То перша операція – це інкремент, це додавання одинички до вектору. І друга операція – це циклічний сув вектору на одиничку. Тоді довільна підстановка на множині n-бітових векторів є композицією цих двох відображень, ну, в різних комбінаціях, так? Тобто ми можемо виконувати деяку кількість інкрементів, деяку кількість циклічних сувів, потім знову деяку кількість інкрементів і так. Багато разів. Ось. Це там дуже цікаве доведення, я його залишу вам самостійно. Проробку у конспекті є. А чому? Тому що зараз ми доведемо ще більш сильне твердження. Але поки що зафіксуйте так, що вам достатньо лише плюс одинички та циклічного суву, щоб побудувати довільний S-блок. Так? Відповідно, якщо у вас у шифрі, ну, скажімо, той же хост, так? Там є додавання за модулем, є циклічний сув, є XOR між частинами і S-блоки. Якщо S-блоки всі повиражати ефективно через оці операції, то у вас залишиться лише RX складові. Два різних додавання. Три різних додавання, бо там буде додавання за модулом 16 і додавання за модулом 2 в 32. Циклічне сово, XOR, і все. І увесь метод аналізу, методи аналізу RX криптосистем може бути застосовані до хоста. І якби я встиг вам зробити третю лабу, ви б саме цим і займалися. Ось, ну тут. Так от виявляється, що це стосується не лише S-блоків. Так, ну, тобто підстановок нової. Це стосується взагалі довільних відображень від довільної кількості змінних. От. Позначимо, ну, F красиве, це множина всіх відображень. Ось такого виду. Тобто на вхід приймаємо M змінних, що є N-бітовими векторами. На виході маємо один бітовий вектор, так? Навіть так. До M змінних, так? І окремо виділимо два підсімейства. Функція, ну, система FRX складається з додавання за модулом, XOR, циклічного сугу на одиницю і власне одиницю. Константне значення 1. І система FAR те саме, але без XOR. Так от виявляється, що ці системи є базисами. Тобто довільний
відображення такого виду може бути представлено композицією, ну, або таких операцій, або таких. Тобто лише як AR-скрипту систему, або навіть без XOR, як AR-скрипту систему. Просто надається... Ну, константа. Ну, ми константи розглядаємо як нульарні відображення, так? Тобто воно взагалі не залежить від того, що в нього на вході. Ну, давайте це доводити. Це теорема, що була доведена... Дмитром Ховартовичем і Івіцею Ніколічем. Ну, я казав, та я вважав, що це жінка, бо Івіца, ось, але ні, ніфіга, не жінка. Так, ну, власне, воно так і звучить. Ну, але ви можете словами ще написати, що довільне відображення Z представляється композицією функції з базису RX. Доводимо. Чим цікаве це доведення? Воно напівконструктивне. Тобто, з одного боку, для того, щоб це довести, ми просто будуємо, ну, беремо довільне відображення і послідовно, покроково представляємо його у вигляді функції із цього базису. А з іншого боку, цей метод побудови, він монструозний. Тобто він показує принципову представлюваність. Так? Але на практиці його краще не використовувати. Отже, крок перший. Побудуємо функцію SI від X, яка повертає нам біт іти біт вектору x. Так, до речі, я цього не казав. X як бітовий вектор ми представляємо таким чином. Так, тут це його біти і нумерує їх з кінця у початок. Ну, як двійковий запис чисел. Так, бо у Ховартовича навпаки. Тому я вчора переводив всі його твердження, так що не повинен помилитися. Так, як це ми будуємо, цю функцію? Ну, по-перше, зробимо сув вектору x на і бітів праворуч. Так, ну, у вас ж не виникає сумніву, що маючи ось таку операцію, я можу зробити ось таку. Циклічний сув ліворуч на одиничку, це циклічний сув праворуч на мінус 1. Ну і відповідно, якщо треба на і, то і разів це повторити. Так. Значить, після виконання такої операції, y буде... Давайте я так напишу. Так, то біт xi вийде на останню позицію. А тут будуть інші біти цього вектора, але переставлені відповідним чином. Потім... n-1 раз я виконую подвоєння вектору y. Значить, що ця операція виконує? Ну, фактично, вона множить вектор на 2. В двійковому записі що відбувається? Він зсувається, але не циклічно. Старший біт випадає, на молодшому місці з'являється 0. Якщо ви цю операцію повторите n-1 раз, то воно буде зсуватись. Тобто фактично... Ми не циклічно зсунули цей вектор на n-1 біт. І y буде дорівнювати біт xi, а то 0. Тобто ми оцей останній біт зсунули на початок, а всі інші біти зникли містично. Ну і все.
тепер потрібно зсунути його циклічно ще раз. І оцей останній біт, ну, перший біт, повернеться на останнє місце. Ням. Ось. Тобто, бачите, просто конструктивно доведення. Ми побудували функцію селектора. Вона може витягнути з вектора x довільний біт. Виконуючи при цьому раз, два, n плюс одну операцію. Ну, насправді, n плюс i операції, тому що тут циклічний сув на декілька позицій. Да? Добре. Тоді ми можемо побудувати операцію, що повертає нам множення двох бітів, двох векторів. Останньому біті множення двох відповідних бітів векторів x та y. Ось. Знов таки дуже просто. Якщо додати ці дві функції, що в нас буде? Ну, фактично ми додаємо вектор 0, 0, 0, x, y. В останньому біті буде сума цих двох бітів. Так? Ну, бо ми додаємо. І фактично цю суму можна замінити XOR. Ну, просто за таблицею істинності. Якщо тут два нуля, одержите 0. Якщо 0 або 1, то одержите одиничку. Якщо дві одинички, то буде 0 і з'являється біт переносу. Так? Тобто в цьому біті результат все одно буде XOR. А ось в цьому біті це буде саме добуток. Тому що біт переносу з'являється лише тоді, коли обидва ці біти дорівнюють одиничці. І тоді це одиничка. В усіх інших випадках це 0, ну а тут жодного біту переносу не з'являється. Да? Ну, а тут, відповідно, як були нулі, так і залишилися. Ось це важливий момент, і ми вже в наступній лекції будемо показувати. Ну, взагалі будемо досліджувати поведінку бітів переносу. Вони там виражаються певними квадратичними функціями від наших бітів. Ось. Тому мені важливо, що ви тут це зараз осягнули. Осягнули? Добре. Значить, вектор m1 дорівнює ось цьому. Причому це нам не потрібно, а ось це потрібно. Ну, добре. Беремо, зсуваємо вектор m1 на один біт. Значить, тоді ось цей останній біт повертається на першу позицію, а ось цей від'їжджає на останній. Згодні? Тобто це буде вектор x, y, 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 0, і в останньому біті x, y, y, y. Як позбутися старшого біту? Помножити 2 з ним. Ну, не помножити на 2, а додати m2 до m2, так? Додаємо, і в нас виконується нециклічний сув. Тобто ось цей старший біт зникає, залишається 0, 0, x, y, y, 0, тому що все зсунулось. Так? Ну і тепер вектором 3 треба зсунути зворотній бік. Це саме те, що нам потрібно.
нас є селектор, у нас є функція, що вміє множити біти. Ну, це вже добре. Так, далі що ми будуємо? Будуємо індикатор. Ми будуємо функцію CVX, яка повертає нам одиничку, якщо вектор X дорівнює константному вектору C. І нулик, якщо не дорівнює. Так? Ось. Ну, так от. Насправді, мені потрібно просто перемножити ось такі вироси. Тут зараз поміркуйте, як сама. Тобто чому так? Ну, якщо вектор x дорівнює вектору c, то вони всі біти однакові, тому їх сума дорівнює нулю, тому ось ці доданки усі дорівнюють одиничці, і ви їх множите і одержуєте одиничку. Якщо вектор x хоча б в одному біті відрізняється від вектору c, то ось ця сума буде дорівнювати одиничці, ви додаєте одиничку, вона занулюється, і 0 помножити на все, що завгодно, це буде 0. Так? Тобто потрібно лише ефективно навчитись обчислювати ось цей добуток. А це дуже просто. Вводимо вектор z, це вектор x, ксор вектор c, ксор вектор, що складається з... Ну, давайте так краще. Вектор, що складається з одних одиниць. Так? Ось це місце, в якому нам потрібна константа 1. Бо перед цим ви бачили лише... Навіть ксори не використовували, лише додавання і циклічні суми, і все. Так? Ось тут місце, де нам потрібні ксори і константа 1. Ось. І тепер в векторі z треба перемножити всі біти. Ми будемо застосовувати функцію m0, яка перемножує біти двох векторів до вектору z, вектору z сунути на одиничку, вектору z сунути на двоєчку, вектору z сунути на m-1. Застосували до цих двох векторів, одержали добуток z0 на z1. Потім до результату ще застосували m0 із ось цим вектором, помножили його ще на z2. Застосували наново, помножили ще на z3 і так далі. На? Тобто тут за n-1 виклик функції m0 ми одержуємо повністю цей добуток. На? От. Ну, ви кількість операцій паралельно в умі тримаєте, так? Тепер побудуємо функцію. Ну, це вже не селектор, це я не знаю, як його назвати. Стоп, якось не інакше. А чому ми не можемо зробити x ксор c, наприклад, а потім застосувати оце, що написано, 3 до отриманого x ксор c і 0, якби? Ну, тому що достатньо, щоб воно лише в одному місці не співпадало, щоб все дорівнювало нулю. Угу. Ось. Тобто воно тобі для векторів виду 1, 0 і 1, 1. Якщо ти будеш перевіряти на те, що воно дорівнює нулю, воно поверне нуль, але вектори не будуть однакові. Ні, трохи не так, одне потім. Добре. Так. Значить, функція, яка повертає значення d, якщо x дорівнює c, і значення 0, якщо x не дорівнює c. Ну, такий селекторний вибір, так? Це дуже просто.
Мені знадобиться лише підложки. У вас є індикатор, який повертає одиничкою, що x дорівнює c. Ну тоді. Достатньо d разів додати цей індикатор один до одного. Ну і зауважте тут, що тут D не обов'язково вектор такої ж довжини, як X і C. То це може бути довільний вектор. Тому що нас ніхто не обмежує в тому, яку кількість додавань тут виконувати. І це для нас буде важливо в пункті 5. Це останній буде пункт. Так. Нехай в нас є певне відображення, так? Ми його маємо, так? У нас є таблиця значень. І для довільного вектора це великий x, якщо що. Ось такого виду. Це буде сума по всіх векторах ось такого виду. Наш селекторний індикатор. А x із дірочкою, x із дірочкою. О! Дуже гарно виходить. Використовувати її, звісно, не буде. Тобто, фактично, що відбувається? У нас це селективний вибір. Він дивиться, чому дорівнює x. Якщо x дорівнює x із зірочкою, він повертає правильне значення. Якщо x не дорівнює x із зірочкою, він повертає 0. Тому серед усіх 2 в степені m доданків цієї суми, лише один не нульовий. І він дорівнює саме f від x. Всі інші дорівнюють 0. Тому можна сміливо ксувати. А можна? Так. А як саме f від x вичисляємо через f від x? Аналітично. Ну ще раз, задача яка? Довести, що довільна функція обчислюється через Rx basis. Так? Береш функцію, задаєш її таблично. Я показую, що існує аналітичне представлення, яке обчислює цю функцію в Rx-базисі. Да, мене теж це дуже засмучувало, коли я це перший раз читав, і другий раз читав, і навіть, здається, 15 раз теж засмучувало, але потім я зрозумів, що відбувається. Тобто, теорема насправді стверджує принципову можливість побудови Rx-представлення аналітичної формули, що обчислює довільну функцію у довільній точці, використовуючи лише Rx-базис. Тобто додавання ксори та циклічні сови, ну і константа 1. Без цього ніяк. Ось. І ось це просто ствердження принципової можливості, що ми побудуємо таку формулу, бо це формула, що використовує лише операції додавання ксори одиничкою циклічні сови, і для заданої функції f в заданій точці x із зірочкою повертає правильне значення. Ня? Але це представлення принципове, але не ефективне. Тобто, якщо ти візьмеш довільну функцію, то щоб її перегнати в Rx базис таким чином, то воно займе в тебе всю оперативну пам'ять і нічого тобі не дасть. Так? Ну, зауважте це, будь ласка, окремим реченням. Теорема Ховратовича-Ніколіча стверджує про принципову можливість.
якесь представлення, але це представлення не є ефективним. І наразі задача представлення довільного відображення ефективним способом через RxBasis, вона не розв'язана. Але якщо вдасться, то буде дуже добре. На. Чи є у вас ще якесь нерозуміння того, що відбувається? Так от, насправді операція XOR-0. Насправді довільне відображення на бітових векторах можна представити лише за допомогою додавання циклічних сувів та одинички. Ця теорема вже трошки простіша. Ми в попередній теоремі довели, що довільне відображення можна представити через RxBasis. Якщо ми зараз покажемо, що XOR обчислюється через три інші операції, то ну і все. Ми покажемо, що XOR можна викинути. От розглянемо ось таку функцію. У нас функція SI повертала в останньому біті іти біт вектора X. Ото зсунемо його і одержимо вектор, в якому на першому місці стоїть вектор XI, о, біт XI, а потім будуть нулі. Да? Ось. Тоді якщо зробити ось так, то тут буде додавання векторів, яких не нульові, лише старші біти. Сама сума цих бітів, вона замінюється XOR-ом, фактично. Так. А біт переносу, навіть якщо виникає, він виходить за межі вектору і зникає. Тобто арифметична сума цих двох функцій – це буде вектор, в якому на першому місці стоїть XOR оцих бітів, а на усіх інших стоять нулі. Згодні? Тоді я можу ввести якесь позначення, ну нехай знову ігри. Це буде SI від А, ігри вже є, вибачте. З. Так. Так, тепер його треба зсунути на правильну кількість позицій, я вчора рахував. Тобто тепер зсуваємо оцей біт так, щоб він став на іту позицію. Відповідно, це буде вектор 0,0,0, xi, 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 0,0, і тут буде і мінус 1,0. Тобто, коли ви суваєте на 1, він із старшої позиції повертається в молодшу, яка має номер 0. Коли ви суваєте ще на 1, воно
посідає позицію номер 1. Ну і відповідно у вас оце, щоб посунути цей біт на останню позицію, і ще ісує, щоб посунути його на іту позицію. О, позиція нумерується за нуля. Стоп, нічого не пишіть. Позиція номер І, це І плюс перша від вектора. Так, тут І. Щоб воно встало на нульову позицію, треба на один раз. Щоб на першу два рази, щоб на другу. Так, все, все правильно. Ось. Ну і відповідно, функція xxor y. Це буде у нас z1, а вибачте, плюс z1 плюс zn-1. Тобто ці вектори мають лише один одиничний біт. Позиції цих бітів в усіх векторах різні. Коли ви будете додавати, жодних бітів переносу тут не виникне. І одержите вектор, в якому кожен біт має відповідний XOR бітів векторів X та Y. Ну, таким чином. У нас мова може йти не про ARX-криптосистеми, а про AR-криптосистеми. Тобто ми можемо будувати шифри, що використовують лише модульне додавання, циклічні суми і константи. Але так робити не треба. Тобто, не дивлячись на принципову можливість такої побудови, не дивлячись на те, що XOR здається операцією, яка не дає нічого нового, так би мовити. Ну, можете навіть якийсь підзаголовок там. Тобто це був підзаголовок повнота RX базису, ну, ось. Насправді є слово базис некоректно використовую. От AR — це базис. Це незменшувана множина операції, через яку формулами виражається все інше. RX — це не база, це просто повна система функцій. Ось. Але, ну, нема логіка. Так, дивіться. Мене ж ніхто насправді не обмежує модулом. Я для криптоаналізу можу використовувати довільні зміни, які захочу. Введемо нову операцію, яка визначає плюс з кришечкою. Це додавання за модулом 2 в степені n мінус 1. Ну, тобто майже як додавання за модулом 2 в степені n, тільки за модулом 2 в степені n мінус 1. Олешка вже дивиться на мене на добрим чином. Бо я йому це не контролюю під цим. Тоді циклічний сув на один біт. Це буде просто сума. Ну, 2х — це відповідно х плюс х, не так що. Чи ви розуміли, чому я таке позначення ввів, так? Ось. Тобто бачимо, що за ось цим модулем циклічний сув є просто лінійною операцією по відношенню до додавання іскришечку. Так? Доведіть самостійно. Там у конспекті ви будете в кінці кожної лекції наведена певна кількість задач для самостійного доведення. Частина з них повторює лекційний матеріал. Ось. Тому якщо ви їх доведете, то ви розберетесь в тому, що відбувається. Ось. Ну і відповідно, що ми маємо. Якщо ми розглядаємо певну AR-криптосистему, так, якою є лише додавання та циклічні суви,
якщо ми зможемо змінити оцей модуль, то циклічні зуби суми перетворюються у лінійні операції. А додавання, ну, воно є лінійна операція за визначенням. Ось. Відповідно, маємо теорему. Ну, теорема — це дуже сильне слово. Давайте твердження об'єднаємо. Зараз ви зрозумієте, чому я не хочу це називати теоремою, не дивлячись на те, що ми займемо на сьогодні цю дошку. Так, а твердження — це так само повторюючи ніч. Типову вразливість AR-криптосистем. Так, чомусь у мене тут три пункти. Ага. Тобто нехай у вас є, це певна AR-криптосистема. Тоді, пункт перший. Якщо замінити мені всі додавання на додавання з кришечкою, то вона перетворюється на лінійну функцію. Вся система перетворюється просто на велику систему лінійних рівнянь від вхідних, змінних та змінних ключа. Все. Ось. Може стати, що нам змінювати нічого не потрібно. Мабуть, не зовсім добре написав. Я автоматично, коли пишу плюс, це в мене в усьому цьому модулі, це плюс за модулом двох степеней. Так? Так от, ймовірно, що у вас результати цих двох операцій співпадуть. Дуже легко обчислюється. Вона дорівнює ось цьому. І можемо вважати, що це приблизно одна друга. Ну чому так? Ну насправді, якщо сума двох чисел x та y менше, аніж 2 в ступені n мінус 1, то що за модулом 2 в ступені n, що за модулом 2 в ступені n мінус 1, воно буде однаково. А якщо сума стає більшою, то там вже буде різниця на одиницю в результатах цих операцій. Ось. Ну то бачимо, що з ймовірністю 1 друга вам навіть замінювати нічого не потрібно. Результати операції співпадуть. Ну, а далі третій пункт, який я там формулював. Запишіть словами, будь ласка, щоб я описав. Значить, за припущення, марковської поведінки імовірності, наша система є, апроксимується лінійною системою.
по відношенню. Операція плюс скришечка. Із імовірністю. То у вас єдине, що заважає цій лінійній апроксимації, це наявність додавань. Та, але кожне додавання з ймовірністю 1/2 співпадає з додаваннями з кришечкою. Так? Відповідно, якщо у вас Q додавань, то вам потрібна очікувана ймовірність 1/2 в степені Q, щоб усі результати співпали. Ось. Але без зауваження щодо марковської поведінки, так? Тобто щодо незалежності кожної з таких подій на кожному додаванні, ну, ця оцінка є некоректна, взагалі кажучи. Ховартович про це постійно забуває. Ось я не розумію, чому він десь на 5-му році досліджень зрозумів, що Ерікс криптосистеми принципово не маркові. Відповідні оцінки ймовірності там так просто не обчислюються. Ось. Так. Ну, але для нас це про що говорить? Що, ну, звісно, це потенційна можливість. Звісно, якщо у вас сотня додавань у системі, то ймовірність такої лінійної апроксимації, вона знахтовно мала. Так? Ну, очікувано знахтовно мала. Але це принциповий недолік. Тобто ми будуємо криптосистему, яка вже в самій структурі містить собі урозливість, за яку можна зачепитися і щось з нею зробити. Тому не потрібно відмовлятися від ксорів. Ксори – це дуже гарна операція, навіть в цьому сенсі. Ось. Ням. Так, тоді ще одна семантична пауза.